Всім привіт! Сьогодні наша улюблена тема вивчення іноземних мов і такий трохи провокативний заголовок, така назва. Цю назву називають клікбейт. Іноді на Ютубі багато таких відео з такими назвами, з такими заголовками. Мені це не дуже подобається. Але зараз я хочу дійсно. Розповісти мій досвід, тому що я люблю вчити іноземні мови, мені це подобається, я давно роблю це. І дійсно така порада, така рекомендація, тому що я трохи помилявся, я робив трохи не так. І потім я зрозумів, отже, в чому суть, в чому моя ідея. Коли ми вчимо мови, ми часто хочемо поговорити із носіями мови, так? Native Speakers. Ми хочемо шукати і думаємо, що це дуже сильно допомагає. так? Я не маю нічого проти спілкування з Native speakers, з носіями мови, це дійсно, по-перше, це цікаво, так? Коли ти вчиш мову, і нарешті ось ти можеш з живою людиною почути, по-перше, вживу мову. І по-друге, мати можливість говорити, так? комунікувати. Це дійсно класно, так? Це чудово, це супер. Але не треба очікувати, що це вам дуже сильно допоможе. Не треба думати, що це якась магія. Тому що іноді люди думають, а він американець, з ним треба говорити. Обов'язково, наприклад, ви познайомилися з людиною, ви зустріли людину наприклад, цю людину звати Пітер. І ви хочете зустрітися з Пітером, тому що Пітер народився у Лондоні, так? Пітер британець, і ви не знаю. Хочете з ним спілкуватись, подзвонити. Я вважаю, що це трохи неправильно, так? Можливо, у вас немає спільних інтересів, так? Вам немає про що поговорити? Тоді краще цього не робити. Навіть якщо це Пітер, він британець, американець. Але в першу чергу найголовніше. Вам треба щоб вам було просто цікаво з людиною. Незалежно він носій мови чи ні, у вас мають бути спільні теми для розмови. Це найголовніше для мене. От, якщо, наприклад, він носій мови, і у вас є спільні інтереси, ви любите футбол, тоді це чудово, це супер. Ви можете зустрітись і говорити. Годину про футбол розмовляти про чемпіонат світу, так? про Рональдо. Які зараз футболісти у нас, я навіть не пам'ятаю, але якщо у вас немає спільних інтересів, то краще на Ютубі знайти цікаву людину і слухати її, дивитись. Можна е це робити годинами, так цілий день. Ви знайшли людину, вона нейтів спікер, так? І вона говорить про щось цікаве. Або так само подкаст на Spotify. Це безплатно, так? От. І ну, така моя порада. Не знаю, можливо, багато з вас хтось і так це знає, тому е, вам було цікаво, і ви думаєте, о, нарешті хтось сказав правду. От, ну, можете дивитись мене. Дякую за увагу, дякую за підтримку і побачимось у нових випусках. Будемо знову говорити про вивчення мов і про такі подібні теми. А поки гарного дня вам, успіхів і до побачення!